Друзі, всім палкий новорічний привіт! Ну от я бачу, ну бачу ж, як активно шаткується олів'є, пахнуть мандаринки і дбайливо охолоджується шампанське. Друзі, давайте трішечки відволічемося від цих новорічних турбот і згадаємо про все хороше. А хороше в цьому році – це були наші спільні перемоги. А знаєте, чому вони наші спільні? Та тому, що кожен ваш перегляд, лайк, коментар, репост – вони підіймали цю проблему і змушували чиновників реагувати на них. І це ж класно. В нас вже є частина перемог в ось цьому сотому випуску, тому я не буду повторюватися. Я вам покажу, чого ми досягли упродовж останніх 5-6 місяців. Помчали дивитися, там дуже цікаво. Багатостраждальна, дика і завжди багата на емоції Ocean Plaza. Місце, де ми провели найбільшу кількість наших рейдів. Саддам Хусейн. Так. Да. Саддам Хусейн? Ні, це не той Саддам. Це другий совсем, він добрий. Ви ж сказали, воруємо. 200-300 гривень. 200-300. Розповідаю стисло хронологію. Проводили ми рейди, привертали увагу до цієї проблеми, і тут сталася велика перемога, поставили делінеатори. Далі відбувся якийсь грандіозний прорив теплотраси, почався ремонт, прибрали делінеатори. І ми знову повернулися сюди і були змушені проводити наші рейди. Провели один, привернули увагу до цієї проблеми. Структури, які роблять ремонт біля Ocean Plaza, вони, мабуть, подумали. Зупинилося, мабуть, бракує локацій, бракує контенту. Давайте знімемо делінеатори. Провели другий. Діти у мене в ямі сидять за таких під... Я цю страну создавав. І потроху новорічні дива стали здійснюватися. Через деякий час тут з'явився паркан, що було для нас несподіванкою. І буквально через кілька тижнів природа від карантину очистилася настільки, що на Ocean Plaza повернулися делінеатори. Центр організації дорожнього руху. Черній Віктор Данилович. Дякую вам персонально і наші вам лайки. Але найсмішніше, що автолосі і далі продовжують запарковувати краї цієї смуги маршрутного транспорту, а пішохідні лосі просто лізуть через паркан. Фантастика! Але, друзі, давайте визнаємо, ця склянка, вона все-таки наполовину повна. Тому що було 0-0, а зараз є і паркан, і делінеатори. А рішення в цій ситуації, воно просто геніально просте. Ось, от на цьому от конкретно стовпі має висіти камера фотофіксації. І штрафи за зупинку, за висадку пасажирів на смузі маршрутного транспорту. Я дуже вірю, що в нашому наступному випуску перемог ми обов'язково вам покажемо, як тут уже встановлена камера фотофіксації. Друзі, я постійно це бачу і постійно знаходжу цьому підтвердження. Нас дивиться практично вся патрульна поліція Києва. Нас дивляться у Київській міській державній адміністрації. Нас дивляться представники шосейно-експлуатаційних управлінь. Нас дивляться в Київавтодорі та практично всі чиновники міста Києва. Нас дивляться і реагують на наш проект. І от вам, будь ласка, чергове наше визнання. Нас визнали серед топ-100 громадських ініціатив міста Києва. І я вам цитую, що написано на цій символічній такій статуетці: за успішну співпрацю у реалізації громадських ініціатив у вирішенні питань місцевого значення. Друзі, я розділяю цю перемогу разом з вами. Це означає, що КМДА фактично визнала нашу діяльність, а це означає, що ми все робимо правильно. Проспект Перемоги. Це велодоріжка, це тротуар. Але, виявляється, на цій ділянці вже давно їздити тротуарами і паркуватися на велодоріжках – це є норма.
Ви тротуаром заїхали? Ну, а як по-другому? Ви чекайте, що це... його заберу камеру так. Подивіться, де ходять пішоходи по проїжджій частині. Прямісінько на велодоріжці. Прямісінько. Тому ми провели тут рейд, привернули увагу до цієї проблеми. І пам'ятаєте, що я говорив в цьому ось випуску? 100 стовпчиків, 200 стовпчиків. Ставте, будь ласка, тут стовпчики антипаркувальні, інакше діла не буде, повірте мені. І тут з'ясувалося, що наші випуски дивляться в шосейно-експлуатаційному управлінні Солом'янського району. І тепер, друзі, помилуйтесь, будь ласка, скільки тут з'явилося антипаркувальних стовпчиків. Приймайте роботу і давайте за неї дякувати всі разом. Друзі, я не полінуюся і процитую вам цю посаду, бо він того вартий. Готові? Начальник загального відділу шосейно-експлуатаційного управління Солом'янського району міста Києва Вакуленко В'ячеслав Миколаєвич. Дякую вам, велетенське. Друзі, я зустрівся персонально з В'ячеславом Миколаєвичем, щоб подякувати йому віч-навіч. Я вам вас можу запевнити. От такий чолов'яга. Друзі, він точно заслужив ваші лайки, вподобайки. Ця Приозерна на Оболоні. Приємна, тиха, спокійна, поруч пляж. Але як тільки ось там от, на північному мосту, розпочалося великий ремонт, тут на цій вулиці розпочалося справжнісіньке пекло. Я тебе сказав, що мені їхати на... Ти так телероліком. Ваші документи. Вуса, лапи і хвіст. Ей! Ей! Так откуда я знаю? Це взагалі не розмітки, нічого немає. Зустрічники перли, мов лосі, у шлюбний період. Довелося виховувати, а декого нестандартними методами. Може вам туалетного паперу дати? Візьміть туалетного паперу. Візьміть туалетного паперу. Вочевидь, ви поспішаєте. Може ви кудись поспішаєте? Ми даємо людям туалетний папір. До спільної боротьби також підключилися і школярі, які тут мешкають. І вони свого часу тут добряче давали прокашлятися лосям. Вони після цього навіть заснували свій рух, який назвали «Діло пішохода». Я їм реально дуже за це вдячний. Тому, друзі, поставте їм, будь ласка, лайка. Вони молодці. Вони привертали увагу до цієї проблеми. Оце організоване молоде покоління. Їдете по зустрічній смузі взагалі-то. Ну так їдьте, будь ласка, назад, кінець черги, як в магазині. Ви задавили нашу терплячість. Терплячість нас задавили. І після цього всього на це звернули увагу у ШЕУ Оболонського району. І як нам написали місцеві мешканці, тут сталося диво. І я думаю, воно не маленьке. Нам так і написали, тут ніколи в житті не було розмітки. Вона тут з'явилася вперше. Це неймовірно приємно, тому що відсутністю цієї розмітки так любили свого часу спекулювати лосі. Тому я хочу сказати, Куликов Олег Михайлович, начальник шосейно-експлуатаційного управління Оболонського району. Я вам дуже вдячний за роботу і так тримати. Це вулиця Дегтярівська, це трамвайна зупинка, це трамвайні колії, які, я наголошую, відгороджені бордюрним каменем. І це, друзі, топ-локація і наша спільна, реально топ-перемога. Спершу тут коївся просто дурдом. От ви можете уявити затор завтівок порушників на трамвайних коліях? А ми його бачили. Гляньте, Широнь, затор на трамвайних коліях, який створили ці дикуни. Це я стою в заторі на трамвайних коліях. Не їздять. Рада, що ви здесь проїхати не можете, тому що ми задолбали. Я не проти. А уйди отсюда, бля, козліна, зі своєю камерою. Ми провели тут рейд, потім ще один. Ти провоцируєш мене, чи що? Я осознанно їхав по трамвайному. Вам не соромно? Ні, абсолютно. На мене напали. Я його тримав і притримав до вашого автомобіля. І після цього цією локацією зацікавився тоді ще радник міського голови Києва Максим Бахматов.
Він запросив сюди генерального директора «Київпастранса» Дмитра Левченка. І вже той пообіцяв зробити тут комплексне рішення. Минув деякий час, роботи стартували, і, друзі, давайте зараз помилуємося, що тут сталося. Тут поставили паркан спеціально для того, щоб пасажири, які виходять з трамвая, не випадали на проїжджу частину під колеса автівок. Також тут зробили спеціальне покриття проти ожеледиці і зробили пониження для маломобільних груп населення. І навіть на протилежному боці тут все облагородили, поставили паркан і також зробили пониження. Ну класно ж! Але, друзі, я підозрюю, найцікавіше для вас місце буде ось тут. Тут зняли частину плит, тут розкопали, і подивіться, що тут зробили. Тут зробили справжнісіньку яму-пастку для лосів. Ну і, друзі, традиційно, ви зрозуміли, лосі вже сюди попадалися, і не раз. Тут, каже, один дурак вирішив проїхати, у нього нічого не вийшло. Поснімали плити ж з рельсів. Він сів рельсом на днище. Ти не знаєш, що робити. Друзі, просто самі оцініть, скільки тут зручностей. Я думаю, за це місце однозначно заслужив лайк Максим Бахматов, заслужив генеральний директор «Київпастранса» Дмитро Левченко. Друзі, найбільше заслужили лайки за це місце ви, тому що саме завдяки вашій активності, вашому розголосу тут все це і сталося. Друзі, поки переїжджаємо на наступну локацію, маленьке оголошення. Наші випуски будуть виходити без пауз, без змін, попри всі ці карантини, попри свята. Друзі, від вас прошу зовсім небагато. Гарний лайк, гарну вподобайку і добрий коментар. Друзі, підтримуйте наш канал, ми того варті. Поставили вподобайку? Ну все, працюємо далі. Друзі, та давайте вже проведемо той 2020 рік. Ми всі знаємо, який він був і що нам в ньому довелося пережити. А лосі цього року так взагалі особливо дичавіли, коли їх випустили після весняного карантину. Ви в жопу залазите? Коли х**ла ти? Таких дебілів, як ви, я встріляла. Я на цій машині, блядь, 5 років на Донбасі. Це просто екшен, москвич. Я заплачу штраф за те, що я ще вивів на тротуарі. Друзі, давайте скажемо собі один одному. Я у 2021 році не поїду смугою маршрутного транспорту, не буду об'їжджати затор тротуаром. Я здорова людина, не запаркуюся на місцях для людей з інвалідністю. Будьте людьми, паркуйтесь як люди. Будь ласка, ми ж українці, ми ж повинні бути прикладом для всіх країн. Паркуйтесь там, де є місця. Я знаю, мені доведеться це повторювати у 2021 році. Але мені так хочеться робити це рідше і казати це рідше. Не будьте лосями і всіх вас, друзі, з Новим роком! У нас в країні так же повелося. На тротуарі ти завжди зустрінеш лося. На смузі транспорту паркується частенько. 100 метрів з паркінгу пройти – це далеченько. Зупинилося, зупинилося, зміни свідомість у порося. Налітку маєш раз судилося. Мені в лікарню на роботу не встигаю. Дітей до школи пропустіть, я вас благаю. Завжди тут їжу, хай Кличко лад наведе. Трамвай позаду підожде. Зупинилося, зупинилося, зміни свідомість у порося. На літку маєш, раз судилося. Мені на 5 хвилин
людину я чекаю. Я поламався, аварійку я вмикаю. А всі ж стоять, чому я стати не можу. Я щас наклейку ту наклею вам на рожу. А я же мать, а ти іди, найди роботу. Плівать і гратися – это норма, я ж бидлота. Ти хто такий, ти документи покажи. Іди до влади і їм все розкажи. Зупинилося, зупинилося, зміни свідомість у порося. Наліпку маєш, так судилося.